Потребує, звичайно, знеболення медикаменти групи А. Їх важко дістати, їх є мало. І навіть якщо вони є, їх застосовувати складно. Тому що якщо є вони або в сейфі десь в штабі, видаються тільки головному медику батальйону, який використовується, щоб законно все було і не було небезпеки викрадення, наприклад, наркотичних засобів. Також проблеми з кровоспинними засобами, типу Целокс. Є аналоги українські, діють вони трошки, меншу дію мають, менш ефективні. Відповідно, ми намагалися діставати саме Целокс через волонтерів. Але зараз, кажуть, є проблеми з закупівлею, тобто дуже важко тепер їх купити. Також проблеми були з противірусними, як не банально це звучить. А ще осінь, зима іде. Хлопці хворіють постійно, застуди майже в кожного. Умови проживання іноді бувають не дуже задовільними, іноді на вулиці сплять. Тому... На тих карематах, на тих, от що ми сьогодні бачили. Це ще дякуючи, якщо вони є. Так.